Багато добровольців не повернулися додому до своїх рідних домівок, до родини. Подвиг цих героїв назавжди житиме у наших серцях. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих українських солдат хвилиною мовчання. Як професійний військовий я знаю, що саме добровольчі батальйони, стримавши ворога на передовій, дали можливість команді Народного фронту, яка після Майдану взяла на себе відповідальність за країну, зайнятися найважливішими питаннями, сконцентрувати ресурси країни для термінової відбудови армії. Ми знаємо, що після втечі Януковича Україна практично не мала Збройних сил, ані належного фінансування, ані паливомастильних матеріалів. Вона була розграблена. Безцінь продана, бойова техніка, озброєння. Народний фронт виявився тією командою, яка змогла захистити країну на політичній лінії опору. А добровольчі батальйони і кадрові військові у прямих боях з ворогом. Партія «Народний фронт» і військові були, є і будуть єдиною командою на захисті нашої держави України.